От дивися, по яких треба болотах лазити за тою морожкою довбаною. От, ношу з собою, ведрі тягаю, хер знаде, зайшов, машина хрен знаде. От такі хащі, кущі, болото. Око йдеш, і тільки так чавк, чавк, болота такі, ось. Бля, ще топитися можна. Тільки чавк, чавк, нога грузне, грузне постійно тому моху, як по снігу ходиш. Кожен крок все важче і важче. Ну от йдеш, бляха. Не видно ні кінця, ні краю того болота взагалі. Все одинакове. Трава, дерева, ліси. Задовбали з тим морожком, коротше, все. Напевно, завтра будемо чорницю збирати. Вже нема сили лазити в тих болотах. Тому всьому гамні. Бля, твою мать, бля. Ти бачиш, курва, набрав гумак води, бля. Ото таке, ото таке ходиш і булькнеш, можна булькнути по пояс. Я пердолю, бля. Задивився на телефон. І так ходиш, курва, за тою морожкою. Кумарів годуєш, бля.